Вітаю! Довго чекати на нове відео не довелося, бо нещодавно я почав натикатись в Ютубі на якусь дуже дивну гру під назвою Войма. Подивившись пару відео по ній, мені здалася ця атмосфера доволі знайомою і схоже ще не мені єдиному. Подумав, мабуть, якісь $3 вона таки коштує, а я занадто бомж для того, щоб витрачати такі гроші на ігри. Але заглянувши на сайт, виявилось, що вона безкоштовна і знаходиться в стані розробки уже 5 років. Розробляє її ось цей чувак на ім'я Вальцу. Що гра із себе представляє? Після запуску стандартної карти вона зустрічає нас дивним сюрреалістичним краєвидом, по якому немов мурахи бігають ведмеді. Вони як ніби імітували бурну діяльність, а деякі з них виглядають прямо таки тривожно великими. По старим звичкам я почав довбити дерево руками і випадково зім'яв свого нового хомі, який невідомо яким чином завербувався в мою команду. В процесі будівництва дерев'яної коробки я виявив, що ігровий персонаж сам ніхто інший, як один із цих сотень ведмедів. Можливо, в цьому є місце для якогось філософського підтексту, втім, залишу це на ваш розсуд. Тут є паркур, який дозволяє карабкатися по деревам та іншим вертикальним поверхням. Залізти на дерево трохи складніше, ніж може здаватися по відео, втім, виглядає доволі крутою механікою. Окрім ведмедів, тут є кріпові пакмани і фантоми. Войма, на відміну від Майнкрафта, не обмежується кубами. Наприклад, блоки можна нарізати ножицями, а ландшафти швидко і просто генерувати по контурам. На початку я не просто так сказав, що запускаю стандартну карту. Тут є інша, яка абсолютно точно відсилається на майнкрафтівське селище. Окрім цього, можна створити повністю свою, чим вже і займаються гравці, які, на мою думку, варті окремої згадки. От хтось побудував красиву лісову хатину, а це взагалі нагадує заставки з Windows 10. Думаю, вам здалося, що демка досить сира і робити в ній майже нічого, але вам абсолютно точно здалося. Все, що було до цього, це був сетап, зараз буде панчлайн. Протягом відео ви, ймовірно, помічали таке підозріле меню, яке дозволяє змінювати різні властивості об'єктів. Так от, проявивши трохи так званої смікалочки, можна здогадатися зайти в ігрову директорію і побачити чисті, нічим не стиснуті, не відформатовані PNG-текстури в супроводі текстових файликів з тими самими властивостями, що редагуються в меню. Так, в грі є система модінгу, яка надає можливість без будь-яких знань, як замінити уже наявні асети, так і додати нові. Я от, наприклад, просто продублював уже існуючий текстовий файл ялинки і поміняв йому текстуру на кактус. Спочатку вийшло дещо криво, але треба було просто трохи підкоригувати розмір сітки. Таким чином можна потенційно створювати великі модпаки з купою нових рослин, тварин, блоків і так далі. Отже, підсумувавши, можна сказати, що гра навіть в теперішньому її стані однозначно варта уваги. Для всіх бажаючих зіграти в неї абсолютно безкоштовно. Я залишу посилання в описі. На цьому, мабуть, все.